Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин у студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Проект нових тролейбусних маршрутів розробили у Хмельницькому. Елементи булінгу присутні у діях неповнолітніх, котрі знущались над одноліткою. Кам'яну стіну, якої немає на мапі Меджибіської фортеці, віднайшли археологи. Проект нових тролейбусних маршрутів оприлюднили в Хмельницькому. Про це розповів виконуючий обов'язки начальника міського управління транспорту і зв'язку Сергій Шепорев. За його словами, проект проходить юридичну експертизу, після якої його розглянуть на міськвиконкомі, де внесуть можливі зміни та доповнення. Про те, які нові маршрути тролейбусів планують запровадити у Хмельницькому, дізнавалась Леся Боровець. На погане транспортне сполучення мікрорайону Дубове скаржиться хмельничанка Анна Часановська. Каже, вкрай незручно звідти добиратися у різні мікрорайони міста. 15-й він доходить тільки до Дубова, а мені, наприклад, родичі живуть на Раково, мені треба їздити на Раково до бабусі. І мені дуже важко і нема чим добиратися, бо добиратись з пересадками. Мені ще дуже незручно користуватись маршрутками, тому що в мене проїзний, і мені б зручніше було їздити тролейбусами. Аби дістатися з дальніх Гречан до дітей в район обласної лікарні, пенсіонерка Ніна Іванівна їде двома маршрутками. У тролейбусі ж має пільги. Якби сюди пустили тролейбуси, то було б вигодно для тих пенсіонерів, хто має пільги. Звичайно, була б розгрузка, так як 32-й дуже погано ходить. Як він ходив до центру, то краще, а пустили на Озерну, то погано. Дуже довго чекаємо. Окрім 32-ї маршрутки, яку доводиться довго чекати, з Пілоцької до центру міста нічим більше доїхати. Про це каже Артем, який щодня їздить на роботу. Іноді просто йде пішки до зупинки міської лікарні чи на завод «Зерно». У нас є одна маршрутка, це є 32-га маршрутка, яка їздить нерегулярно, тобто які люди добираються зранку на роботу. В принципі, я маю за себе говорю, тобто я можу затримуватись на 40-30 хвилин. І школярів багато є. Діток у нас 14-та школа, в принципі, є багато, що їдуть сюди. І спортивна школа, всі футболісти наші також добираються, в принципі, або з ЖД вокзалу йдуть, або за Озерно. Програма розвитку та вдосконалення міського пасажирського транспорту міста, яку розробили в управлінні, комплексна та розрахована на 5 років, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Сергій Шепорів. Дана програма включає, як я повторююся вже, і розширення дорожньої частини міста за рахунок облаштування заїзних кишень. Це все потрібно також передбачати буде в міському бюджеті кошти. Також передбачається в даній програмі і оновлення рухомого складу, на що тут також потрібно передбачати кошти. Тобто це йде комплексно і він прописаний на 5 років. За словами начальника комунального підприємства «Електротранс» Віктора Паламарчука, у серпні в місті з'являться 10 нових тролейбусів, 5 з яких на автономному ходу та 10 великогабаритних автобусів. Сергій Шепорів каже, завдяки цьому нові маршрути охоплять вулиці, де раніше тролейбуси курсувати не могли. Дані транспортні засоби вони будуть використовуватися саме в тих напрямках, де в нас на сьогоднішній день найгостріша проблема в сполученні. І це є і та ж сама вулиця Красовського, ця вулиця Толстого, також це є віддалені мікрорайони, мікрорайон Лезнева, мікрорайон Книжківця, де, на жаль, на сьогодні в зв'язку з відсутністю достатньої кількості перевізників курсує лише малогабаритний транспорт. Сергій Шепорів додає, після вивчення пасажиропотоку запропонували маршрут, який поєднуватимуть майже всі мікрорайони міста з центром, оскільки 90% пасажирів курсують саме через центр. Таким чином планують максимально зберегти і не підвищувати тарифи на проїзд в громадському транспорті міста. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Територію торгувально-розважальних центрів «Квартал» та «Оазис» продовжують обстежувати поліція та сапери. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, правоохоронці огородили торговельний центр. Спеціальний підрозділ з собаками шукають вибухонебезпечні предмети. Подробиці далі у сюжеті. О 17:00 поступило повідомлення про замінування торгівельного центру. Були евакуйовані усі відвідувачі, поліцейські по периметру виставили охорону, у приміщенні піротехніки шукають вибухівку. Було отримано повідомлення про ймовірну наявність вибухівки в приміщенні. В зв'язку з цим працюють наразі всі служби, спеціальні служби, які з метою виявлення
або підтвердження факту, або спростування його. От і все. Проводяться заходи, проведено заходи щодо евакуації осіб з приміщення, обмеження руху транспортного засобу і зараз працюють вибухотехнічна служба і кінологічна служба. За словами свідка події Івана Жеведя, людей евакуювали. Я виходив з квартала, побачив, як під'їхала пожежна машина, почав розворочувати рукав. І що мене обурило, тут стояло три машини, які блокували під'їзд пожежної машини, не давали розвернути рукав. Десь хвилин вже 15 пройшов після початку евакуації, як тільки під'їхав, підійшли господарі, які забрали ці машини. Паніки не було, це плюс. Паніки не було, люди не розуміли, що відбувається. Спочатку думали, якась пожежа, не було, запаху нічого не було. Потім я підійшов до поліції, поліція сказала, що інформація про замінування. Народ виходив дуже спокійно. Ми почули, що спокійно треба залишити приміщення. І всі спокійно вийшли. Все. Дитяча планета, там маленькі діточки, вони теж всі звільнили приміщення. Я бачив там сапери, там чоловік 5, пожежники, сапери, собака службова. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. О 17:30 надійшло повідомлення про замінування торгового центру «Оазис». Там також працюють поліція та сапери. Елементи булінгу виявили правоохоронці у діях неповнолітніх, котрі знущались над одноліткою. Про це розповів начальник відділу ювенальної превенції головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Сергій Цимбалюк. За його словами, встановлено 5 безпосередніх учасників, а також 4 свідка цієї події. Підлітки навчаються у школах Хмельницького. До відповідальності притягнуто батьків підозрюваних. Були встановлені виключно всі особи, які брали участь в тому, а також діти, які спостерігали за цим, знімали це відео. В даних діях, даних неповнолітніх присутні елементи булінгу, тобто коли діти знущалися і фільмували це все на відео на мобільні телефони, потім поширювали його в соціальних мережах. За словами Сергія Цимбалюка, з 14-літньою школяркою працюють психологи. Враховуючи вік неповнолітніх, а також те, що вони не являються на момент скоєння даного правопорушення суб'єктами адміністративних правопорушень, тому відносно батьків усіх підлітків будуть складені адміністративні протоколи за частиною 3 статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, які в подальшому будуть спрямовані на розгляд Хмельницького міського суду. Нагадаю, 5 старшокласниць Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 28, що в мікрорайоні Озерна, у п'ятницю після уроків прийшли на розмову до ровесниці з 15-го ліцею в середмісті та покликали її на будівництво біля гуманітарно-педагогічної академії. Там надавали школярці ляпасів. Процес фільмували на телефон та виклали в інтернет. 43 мільйони гривень примусово стягнуто аліментів у Хмельницькій області за 3 місяці цього року. Про це повідомив начальник управління Державної виконавчої служби Роман Касянюк. За його словами, сума примусово стягнутих виплат на 7,8 мільйонів гривень більше у порівнянні з аналогічним періодом 2018 року. Бачимо гарні результати минулорічних, 2 пакетів законів чужих дітей не буває. Вони дійсно нам дали суттєві надходження по стягненню аліментів. За минулий рік це понад 70% приріст було стягнутих аліментних коштів. Бачимо суттєвий приріст і в цьому році. Наша область вже знов-таки демонструє гарні результати. Якщо брати основний показник, а це саме фактичне виконання рішень, то на сьогодні він вже становить 15,9%. Даний показник є найкращий по всій Україні. Він значно вищий, ніж середній статистичний по Україні. Хотілося б анонсувати, що вже до кінця року, ми плануємо, напевно, це буде в 3-му кварталі, на базі управління Державної виконавчої служби буде створений центр виконання рішень. Це центр, де буде організовано і прийом громадян, і прийом виконавчих документів. Прощання з військовослужбовцями Миколою Неживим відбудеться завтра, 11 квітня, на Хмельницькому майдані Незалежності. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталя Дзекар. Прощання відбудеться о 12-й годині. Поховають Миколу Неживого на Алеї Слави кладовища у мікрорайоні Ракове. Нагадаю, хмельничанин загинув у понеділок, 8 квітня, під час обстрілу поблизу міста Авдіївка Донецької області. 57-річний військовий Микола Неживий підписав контракт на службу у 93-й бригаді 2 лютого цього року. Чоловік службу розпочав в батальйоні «Айдар» у 2014 році, додає Наталя Дзекар.
31 іноземця, які незаконно перебували на території України, виявили на Хмельниччині. Про це розповіла головний спеціаліст зі зв'язків з громадськістю та ЗМІ Управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області Лілія Квятковська. За її словами, відносно одного з іноземців Хмельницький міськрайонний суд прийняв рішення про його затримання терміном на 6 місяців. Потім нелегала примусово депортують. Виявлені 73 порушника міграційного законодавства, з них 31 – незаконний мігрант. Всі порушники міграційного законодавства притягнені до адміністративної відповідальності, частина з них прийнято рішення про примусове видворення, частина – про примусове повернення до країни походження, а також встановлення повна заборона в'їзду терміном від 3 до 8 років. 1500 випадків перевищення швидкості зафіксували патрульні поліцейські області з лютого цього року. Про це розповіла старший інспектор прислужби управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, перевищення швидкості водіями фіксували за допомогою пристрою Трукен. Нагадаю, поліцейські отримали 3 нових прилади вимірювання швидкості 11 лютого. Працюють вони на трасі М-12 Стрий-Знам'янка. За період використання лазерного пристрою патрульні притягнули до адміністративної відповідальності близько 1500 водіїв, що порушили швидкісний режим. За порушення швидкісного режиму існує адміністративна відповідальність. За частиною 1 статті 122, у разі якщо водій перевищив допустиму швидкість руху на 20 км, сума штрафу становить 255 гривень. За частиною 3 статті 122, у разі якщо водій перевищив швидкісний режим більше як на 50 км, сума штрафу становить 510 гривень. Пляжну зону почали облаштовувати у Хмельницькому на лівому березі річки Південний Буг. Роботи завершать до 1 червня, коли офіційно розпочнеться пляжний сезон. Про це розповіла начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. Ми плануємо встановити 3 роздягальні, сучасні, нові. Одну з них ми вже встановили на території пляжу. Оновити грибочки. В принципі, не оновити, не зробити ремонт, а встановити нові, більш сучасні, більш гарніші. Також плануємо встановити 3 нових питних фонтанчика. Ще наш перелік робіт до підготовки до пляжного сезону входить оновлення піска. Під час розкопок в історичному замку Меджибожа археологи натрапили на кам'яну стіну, якої немає на жодній мапі фортеці. Про це розповів директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. За однією з версій, кам'яні кладці 7 сотень років. Подробиці розповість Михайло Жила. За словами директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олега Погорільця, за 45 років археологічних досліджень у замку кожного сезону роблять відкриття. Кожний рік наша експедиція робить маленьке відкриття, а можливо і велике відкриття. Тут і ця офіцерська вежа, як ми її називаємо, або ще такі бастея, теж в 2006 році тут проводилися попередні протиаварійні роботи, і з ними було зняття ґрунту, яке супроводжувалося археологічним наглядом. А ось в цьому році ми повернулися до цих робіт для того, щоб з'ясувати деякі елементи. Як розповів Олег Погорілець, саме під час розкопок в офіцерській вежі археологи натрапили на невідому кам'яну кладку. Багатокутна вежа, фрагмент якої тільки схований був під землею, і в ході археологічних досліджень ми його розкрили, і є предметом цьогорічного дослідження. Нові елементи архітектурні, які з'явилися під час розчистки ґрунту, завалів ґрунту, вони відкривають нам ще одну сторінку, мабуть, що попередню сторінку фортифікацій Меджибузької фортеці періоду або Київської Русі, а можливо і Великого князівства Литовського. Археологи розчистили 1,5 метра в бік і 4 метри вздовж офіцерської вежі. Ми знаємо, що цілий комплекс фортифікацій був збудований після 1362 року, коли Поділля перейшло до Великого князівства Литовського, і князі Коріатовичі почали відбудовувати тут фортеці, Кам'янець-Подільський, Смотрич, в тому числі і Меджибіж. Саме залишки цієї фортеці, можливо, ми і будемо досліджувати. За словами Олега Погорільця, це може бути не остання знахідка у фортеці. Археологи кажуть, що лопата покаже. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!